Добрый вечер всем. В эфире Hard Talk. И всех католиков я поздравляю с Пасхой. А события недели сегодня в нашей студии мы будем обсуждать с Анатолием Гриценко. Здравствуйте, Анатолий Степанович. Доброго вечера. Да. Надеюсь, до ваших питаний. Рада вас очень видеть. И начну вот с такого очень серьезного. Я буквально перед эфиром прочитала заявление Марчука, которое, честно говоря, меня расстроило. Я прямо сейчас его процитирую. Сегодня на пресс-конференции, которую он давал, он сказал, что в ближайшие два дня Украина может пережить, может быть, наиболее драматические дни своего существования со дня независимости, потому что ситуация, по его мнению, переходит в другую фазу спецоперации, которую проводит Россия относительно Украины. И эта фаза может быть гораздо более опасна, чем была прежняя крымская фаза. Он говорит, что много туристов в штатском, много танков и так далее. От себя добавлю, что было заявление Захарова, представительницы МИД, известное уже. Что вы думаете по этому поводу? Ну, крім Марчука, який не вперше попереджає про можливий широкий наступ, я думаю, разів 15 президент Турчинов, Яценюк і всі решта про це говорили. Два моменти. Перший, якщо співставити з тим, що відбувається в країні, дуже часто про це говорять, щоб так людей відволікти, прямо скажімо, залякати, щоб вони не звертали увагу на інші речі, які витворяє влада, або конфлікти, які відбуваються. З іншого боку, раціональне зерно. Чи є у Путіна в планах, в його меню можливих дій, загострення ситуації і широкомасштабний наступ? Моя відповідь – є і був з самого початку, два роки тому. Чи задіє він зараз? Моя оцінка – малоймовірна. Чому? Путіна все влаштовує. Він домігся підписання свого проєкту, який отримав назву «Мінські угоди». Вони його повністю влаштовують. Він викрутив руки Порошенку, Меркель, Оланду. Зараз вони заграють з Америкою, він уже через Сирію приключив увагу, за Україну забули. Він дотискає, щоб на Донбасі було створено дві республіки своїми силовими структурами, щоб там провели швиденько фейкові вибори, і щоб Україна взяла на своє бюджетне фінансування те все, що він там знищив. Тому політично у нього зараз великий простор для маневру. Немає потреби йому зараз починати військовий наступ. Але ви праві в тому плані, що постійно йдуть обстріли, загострюються, причому вже починають бити дальню артилерію. Я вважаю, що українська влада, ну, насамперед президент, як Верховний Головнокомандувач, не може цього спускати. Тому що скільки разів ми вже чули, то якщо вони тільки почнуть, то ми то воєнний стан ведемо, то підемо наступ і так далі. Якщо б'ють дальню артилерію, значить треба згрупувати свою артилерію, дати один раз так, як він каже, по зубам, щоб неповадно було. Якщо ми це пропускаємо, значить гинуть, отримують поранення наші солдати, це деморалізує армію. Гинуть люди кожен день, да. Це деморалізує армію, і на фоні цього продовжується ця мантра мінські угоди, яким немає альтернативи. Так не можна. Вот, кстати, о выборах, которые вы сейчас вспомнили. Опять же, последнее сообщение о том, что представители так называемой ДНР говорят о том, что до конца июля выборы должны быть проведены. И в то же время представители Европы тоже говорят, выборы нужно немедленно провести, и тоже до середины июля сроки. Что это все означает? Есть ли готовность, пусть даже и какая-то латентная, нашего правительства, так сказать, наших топ-верхушки к этим выборам? Или все-таки это их, как сейчас модно говорить, хотелки, ничего этого не будет? Значит, первое. Якби тільки Захарченко чи хтось про це говорять прямо, відкрито, в лоб. Німеччина, Франція, Америка, називається дата до кінця червня. Перше. Друге. Що це означає? Україну здають. Вона зараз відходить на 10-те місце. На перше місце виходять для Європи біженці, теракти, які... Ви маєте вже на що западні партнери здають Україну? Западні. У них свої інтереси, своя шкура ближче. Там немає людей, на жаль, серед глав держав, які можуть мислити стратегічно. Людей калібру Рузвельта, Тетчер, Рейгана, Коля. Тобто, от таких людей. От. Але третє, на жаль, Україна сама себе здала в особі президента. Тому що вона пішла на підписання Мінських угод. А там написано, от я вкотре звертаюся зараз через вашу програму до людей, будь ласка, прочитайте дві сторінки Мінських угод. Я об'їхав зараз всю країну і питаю людей, ніхто їх не читав, а всі їх обговорюють. Так от там написано, і Україна
Порошенко дав добро, взяла на себе зобов'язання провести вибори, перше, за присутності російських військ, за присутності російської техніки, без відновлення там суверенітету і без контролю над кордоном. Знаменитий пункт 9 і пункт 11, де все і це скажу. Тепер вони тиснуть. Вот кукушек и танцуйте. То есть вы подписали, выполняйте. Путин отмораживается и начинает постоянно на этом натискать. В наших интересах проводить выборы только тогда, когда там работает украинский закон. Если вы спросите, когда, ну, скажем так, этого года точно нет, но боюсь, что протягом еще років 5 нет. То есть не может быть там никаких выборов тогда, когда понад миллион людей выехали звідти, не могут голосовать, не могут балотуватися, когда там российские войска. Какие там выборы? Если мы с вами туда пойдем и одягнем стрічку жовто-блакит, нас с вами просто пуля в лоб. Ну, это же абсолютно ясно. Ну вот, если мы себя сами загнали в такой капкан в этих, с этими Минскими соглашениями, есть ли какой-то способ отыграть эту ситуацию назад? Или это уже такой, знаете, дипломатический лавайск, и выхода оттуда нету? Есть. Выход есть завжди. Значит, первое, не мы с вами загнали. Давайте, чтобы людям было понятно. Загнал президент Петро Олексійович Порошенко. Відповідальність має прізвище. Якби я приймав рішення, ніколи не було б підписано Мінських угод. Ніколи. Крапка. Тому що вони фактично здають наші інтереси. Друге. Чи є вихід? Чи можна поправити помилку Петра Порошенка? Можна і треба. Хто це може зробити? У нас парламентсько-президентська республіка. І парламент, я впевнений, поправить цю помилку. Яким чином? Хтось із вредності до президента, щоб підставити подножку. Хтось справді з чітких, розумних, патріотичних міркувань. Але, щоб провести вибори зараз на Донбасі, треба прийняти як мінімум окремий закон про вибори там. Я не бачу в парламенті зараз голосів. Треба прийняти рішення про амністію. Причому я звертаюсь до глядачів, зараз тих, хто слухає нашу з вами програму. Коли Петро Порошенко розказує, що не буде амністований ніхто, хто вбивав, катував і так далі, це неправда. В Мінських угодах записано повна безумовна амністія для всіх. І тому таке рішення теж парламент не підтримує. Я вже не кажу про всі особи, статуси там і так далі. Тому парламент по факту не дозволить ближчим часом реалізувати всі ці забаганки Путіна, підтримані тепер і міжнародною спільнотою, які насправді є нашими партнерами, але в цій ситуації їх позиція абсолютно протилежна позиції України. Кстати, о Криме и о Донбассе, раз мы вот сейчас говорим в этом блоке об этом. Я знаю, что вас недавно вызывали в Генпрокуратуру и в рамках криминального дела по сдаче Донбасса. Вы там давали какие-то показания. Что за показания вы давали? На кого? В рамках того, що я можу говорити, поставивши підпис за нерозголошення. Це було місяці півтора тому. Кримінальне провадження, воно відкрите, зареєстроване по факту тих подій, які відбулися, тобто окупація Криму і здача частини Донбасу, нанесення країні вкрай тяжких наслідків, фактично тисячі вбитих, десятки тисяч поранених, я не знаю, трильйони втрачено потенціалу і так далі. Я дав свої покази. Я їх вважаю абсолютно незаперечними проти 11 вищих посадових осіб. Найвищих посадових осіб. Фамілії хоча б які там можете назвати? Я скажу делікатно. Це ті люди, які були і є на Банковій, на Грушевського, на командарма Каменєва, на Різницького. Тобто оця категорія. Найвищі посадові особи. І цивільні, і в погонах. На Повітрофлотському проспекті. Їх відповідальність за тими статтями, де буде покарання, ну так, від 12 до 15 років. У нас немає жорсткішого покарання. А ви самі вірите, Анатолій Степанович, що це можливо? Щоб, знаєте, за всю історію України, хоть советская, хоть постсоветская, никогда люди, которые являются фактически преступниками, которые там раздирали изнутри, никогда они не получали реальные сроки. И никогда их не закрывали в камеру хотя бы на полгода. Наташа, вы верите в то, что это возможно? Оттому мы и топчемся постоянно на месте. Оттому мы не такие, как Польша, не такие, как Литва. Мы постоянно на раздоріжі. Нас постоянно ведут за руку або за вухо. То МВФ, то Брюссель, то Вашингтон, то Кремль и так дальше. Ну, крапка. Вірю я в те, чи сподіваюсь, бо віра – це трошки інше, чи сподіваюся, що при нинішній владі їх посадять. У мене дуже великий знак питання, скоріше – ні. Принаймні, чому? Тому що півтора роки тому, коли Порошенко був призначений президентом, я йому виклав в очі і записав його блокнот, кого, на мій погляд, треба негайно заарештувати і притягти до відповідальності, за що саме. Тим не менше, він цього не зробив, а він гарант.
А декого, наприклад, Турчинова, навпаки, призначив на високу посадову особу. На високу посаду. Секретар РНБУ. А Турчинов мав би вже сидіти за цей час. От. Тому що зробиться Порошенка, скоріше, ні. Ви маєте в виду за Крим? За Крим. Так само, як і Яценюка. Арештувати давно вже було треба. Він тут зараз якісь розводки проводить, переговори, там щось він... Покажіть мені уряд, покажіть мені програму уряду. Він вже повинен був давно бути в прокуратурі, в суді, і далі всі це заграти. І по багатьом показникам я виклав свої покази, які перевіряються буквально протягом одного дня. Тут не треба довгого слідства. Я слідчому сказав, тепер ваша персональна відповідальність. Якщо ви десь його замнете, то потім ви за службову бездіяльність будете посаджені. Треба підвести риск. От, попередніков випустили всіх? Випустили. Забрали майно? Я припускаю, що забрали хтось собі для того, щоб випустити. Країна не отримала тих 100 мільярдів, які Магнітський заявив в доларах, які вони вивезли. І 32 мільярди кеш. Готівкою вивезли. Ці цифри я пам'ятаю. Нічого не повернуло. Там щось близько 10 тисяч гривень за останній рік. Це просто, ну, посміховиське. От. Тому от влада зараз своїми діями, не караючи ми тих... Ми от кому-то щось вернули, ми просто не в курсі. Я впевнений, що повернули, тому що не дозволили втекти. Я припускаю, що Януковича вивезли на російських вертольотах. Але свора, там чоловік 100 втекли. Ну, так от, своїми діями бездіяльністю нинішня влада, не караючи, не відновлюючи справедливість, навпаки, сівши на поток і продовжувати те саме, вона заганяє наступну владу в одну нішу. Карати і нещадно, навіть якби вони того не хотіли. Тому що народ зараз хоче, він хоче стріляти, вішати, розривати на частини. І нова влада, яка прийде для того, щоб відновити довіру і справедливість, буде змушена провести риску. І тому багато з тих, хто зараз сидять в кріслах, вони сядуть абсолютно в інше місце, на нари. По-іншому не може бути, інакше далі будемо топтатися десятиліттями. Поговоримо ще о наших западних партнерах, тому що на тяжелу достатньо українську ситуацію, що накладається тяжела мирова ситуація. Всі ті там события, всі взрывы в Брюсселе, многое другое. Все это говорит, как мне кажется, о том, что сам контекст мировой безопасности очень изменился. Все уже не так. И знаете, вот вы обратили внимание, я вот читала в вашем фейсбуке, я обратила внимание на эту странную встречу Путина и Керри, когда Путин себя вел как, ну, я не могу это характеризовать, с этой странной улыбочкой, когда он говорил госсекретарю США, может, в этом кейсе он вышел с трапа самолета, я скажу для зрителей, с каким-то кейсом, он сказал, может, что у вас там было? Может быть, у вас там деньги были или что-то другое, чего никому не можете доверить, ну и так далее. Вот такой бы странный. Что вообще все это означает? Что означает вот эта какая-то такая особая развязность по отношению к госсекретарю США? Путин поводится так, как ему позволяют. Я уже в вашей студии говорил, я сразу могу повторить. Путин – это враг не только Украины, Европы, а всего света. Путін – це аналог Гітлера в третьому тисячолітті. І він саме так повинен сприйматися. Від того, що він переключив увагу, пішов у Сирію, вбив там тисячі людей, мінімум 450 дітей, а потім звідти вийшов частково. І вже йому знову подають руку, і з ним знову жартують, і з ним знову проводять переговори. А пригадаємо, коли він був в Австралії на зустрічі двадцятки, з ним ніхто не хотів навіть на сніданку сісти, він був у повній ізоляції. Зараз знову він король, суб'єкт. Про що це говорить? Значить, дві речі. Перше, на превеликий дуже жаль, на фоні загострення багатьох світових проблем немає зараз серед глав держав, навіть дуже дружніх і дуже поважних для нас, справжніх державних мужів. Є переважно політичні тварини, які дбають про рейтинг і дбають про наступні вибори. Я умовно одну назвав би людину, яка, на мій погляд, за своїми моральними стандартами і відсутністю страху, навпаки, сміливості, відповідає цьому показнику. Може, будете здивовані. Це президент Литви, далі Грибоускайте. Не бачу більше в Європі мужів от калібру тих людей, яких називав. Але друга частина. Ви знаєте, як кажуть... Нове, хорошо забите старе. Зараз справді дуже складно в світі. Але чи це вперше? Ні. Коли ще я був міністром оборони, і ми працювали з паном Гейтсом, міністром оборони США, а він до того 10 років очолював ЦРУ. Інтелектуал, а бізна людина, поінформована, мабуть, краще багатьох інших. І коли ми з ним обговорювали цю ситуацію, от ускладнення, неадекватність лідерів, дійшли до висновку. Схожа ситуація була на початку 80-х, набагато сильніша. Згадаємо той час. Союз воює з Афганістаном.
страшенна війна, а фактично Союз воює з Америкою. Ще приблизно 12-13 інших конфліктів в країнах Африки і Азії, де воюють начебто між собою, так само гібридно, так само типу казачки, але стоять дві наддержави за ними. Далі, постійні такі стрибки цін на нафту, яка підривала всю економіку. Економіка Європи в рецесії, те саме, що відбувається зараз. Страшенна проблема, яка викликала бурю в країнах Бенілюкса, це ракети малої і середньої дальності, ядерні, з правом пуску для полковника, для командира дивізії. Величезні отакі арсенали ядерної, хімічної, біологічної зброї. Величезні військові витрати, які стримували розвиток геть усього. Світ підійшов до провалля. Але тоді виник запит і з'явилися люди адекватні. Рейган, Тетчер, Коль і з певними застереженнями все-таки Горбачов. Ну ви ж говорите, що зараз таких людей нет. Значить, запит з'являється, такі люди повинні прийти. Я дуже сподіваюся, що це буде. І чим раніше це буде, тим швидше світ зупиниться. Тоді були прийняті рішення. Тоді зменшили в багато разів арсенали всієї зброї. Знищили хімічно-біологічну. Вивели радянські війська звідти. Прикрили конфлікти. Вийшли з Афганістану. ОПЕК включилася, відновила ціни на нафту. Європа згуртувалася абсолютно по-іншому. Пішла розрядка, як там завгодно, зараз називають, типу, перезавантаження, перезагрузка і так далі. Тобто ми підійшли до цієї ключової межі. На превеликий жаль, ці питання, вони не те, що в голову не приходять, їм навіть впоперек не доповідають ні президенту, ні прем'єру. Оце їхнє вушкання, а буде Гройсман чи Ярейська, а буде Турчинов туди чи сюди і так далі, а Пашинський туди, Іванчук туди, Мартиніка туди. Повірте, це, ну... 150-го рівня відповідальності чи важливості питання. Кстати, о выборах США многие эксперты говорят, что если победит Хиллари, для нас это будет очень хорошо, потому что она вся занимала очень жесткую позицию по отношению к Путину, например, да? Или там ко всем, и что она большой друг Украины. Вы как считаете? Я не знаю, кто переможе, але будь-який переможець, навіть той же трошки не в себе Трамп, навіть якби він став. Думаєте, реально? Все, я не знаю, це ж вони будуть голосувати. Але сам факт, що такі кандидати обговорюються, ну, це питання велике до Америки. Америка це зійшла з ума. Так само, як і Голландія зараз проводить той свій референдум. Але, при тому, що я дуже люблю цю країну, багато разів там бував, я маю на увазі Нідерланди. Так от, хто б не сів, коли він сяде в крісло, прийде голова ЦРУ, голова комітету об'єднаного по розвідці, всі інші, промисловість, розкладуть, трошки так волосся стане диба і почнуть працювати абсолютно по-іншому. Але дуже важливо, щоб все-таки при тому домінувала відповідальність адекватна впливу цієї держави. От зараз при Обамі такого немає. Вони не виконали Будапештський меморандум. Навіть після цього вони тилилися і дотепер теляться, вони надають нам летальну зброю. Розказують які завгодно казки. При тому, коли була війна з Союз-Афганістан, вони давали талібам геть усе. Хоча Союз мав і ядерну зброю, і хімічну зброю, і біологічну зброю, і міг піти ще далі. Це їх не стримало. Зараз вони сирійцям дають війська, зброю. Нам не дають. Вибачте, це абсолютно неадекватна позиція. Якщо говорити про Європу, там ще страшніше. Я подивився, як вони зразу зреагували на теракти. При всьому розумінні небезпеки, при співчутті тим людям, але абсолютно неадекватно. Вони зреагували так, як хотів ворог. Вони почали говорити, будуть футбольні матчі без глядачів, вони забрали всі дітей з школи, з дитсадків, вони почали переносити там... Ну да, цель терроризма же, вот, кстати, была залякать, очень... парализовать, очень хорошая навязать. Была статья Олега Покальчука вот на тему терроризма на этой неделе. Он пишет, что терроризм – это одно из последствий демократии, потому что как только люди стали ценностью, они стали объектом террора. И фактически на что рассчитывают террористы? На то, что люди испугаются, на то, что будет как бы реакция испуга, и Европа, собственно говоря, так и реагирует. Але тут треба розуміти, ви знаєте, я чому хотів би дати пояснення. У нас, щоб не відбулося, зразу кричать теракт. Це не обов'язково теракт. Теракт має певні ознаки. Коли висувається якась вимога, і якщо вона не виконується, тоді когось вбивають, щось підпалюють, щось підривають і так далі. Якщо це просто хтось зірвав автомобіль, при чому тут теракт? Це може бути просто бізнесові розборки і так далі. Але все-таки терористичні акти, ті, які відбулися зараз в Європі, ми повинні робити всі 100 висновки, а не
але при тому не істерити. Бо коли я читаю, що президент України дав доручення зміцнити охорону там аеропортів і так далі, голова прикордонної служби щось там дав, ви робіть. Ви не лякайте людей, не займайтесь ІБД, імітацією бурної діяльності, і не показуйте терористам, що ви їх злякалися. Ну так не можна. Я коли сказав, що в радянські часи, коли кожного року доводили всім, це був таємний наказ, але офіцерам доводили, хто ворог номер один. Бувало то НАТО, то Китай. І коли називали Китай, то такі жарти йшли в армійському середовищі, що Китай може оголосити просто війну, и не піти. И мы сами себе стрельбами смотрим и зашугаем. Поговорим об украинских делах. Я не буду вас спрашивать об этой многонедельной, так сказать, премьериаде. Очень много об этом говорилось, все эти разговоры о технократическом уроде, и хорошем менеджменте Гройсмана, Ярийска и так далее. Я хочу вас спросить, вот вчера в кулуарах один из депутатов БПП мне сказал, что когда я у него спросила, почему, ну, об исключении, съезде, на котором было много сказано БПП, почему исключили Фирсова и Томенко, он сказал мне, ну что, у нас впереди еще 3 года, и как бы все успеют забыть про то, что было. Как вы считаете, почему, откуда они знают, что впереди еще 3 года? Почему они так в этом уверены? Почему они идут на эти электоральные потери, которые они называют там партийной дисциплиной и так далее? Вот что происходит на самом деле? И возможно ли новая коалиция? Одразу кілька питань, але я не пропущу мимо уваги те, що ви сказали так побіжно. Говорили про хороших менеджерів Ярейська, Гройсмана. Якщо ви брали це в лапки, тоді крапка. Але якщо ви справді вважаєте, що вони хороші менеджери... Я цитувала. За жодних умов. Давайте візьмемо Гройсмана. Хто такий Володимир Борисович Гройсман? Він був мером Вінниці. В принципі, непоганим. По-різному оцінюють, але загалом позитивно. Але він би став спікером, вперше обравшись депутати, якби того не хотів і не продавив Порошенка. Тільки ясна річ, що ні. Зараз Гройсман прем'єр розглядається. Якби Порошенко не хотів, з'явилося б це прізвище? Жодним чином. Тобто просто ведуть за руку чи за вухо. Як він себе проявив? Дивіться, в парламенті. Ви ж бували в парламенті, я зараз за межами. Чи там з'явилась нова якість? Ні. Якщо Гройсман хотів, а фактично отримав команду від Порошенка, він ставив 10, 12, 15 разів, порушував всі закони, а насамперед закон про регламент, проламував своє. Він порушував неодноразово Конституцію, основний закон, тримаючи за вказівкою, очевидно, президента, деякі закони, не підписуючи понад термін, який йому відведений Конституцією. Він порушував, ніхто його не притягав до відповідальності. Коли закони, які потрібні були країні, але Порошенко не хотів їх підписувати, в цій ситуації Конституція визначає, підписує Гройсман, якщо Порошенко протримав більше певного терміну. Він цього не робив. Тому людина, яка порушує закони і Конституцію, замість того, щоб вона пішла під відповідальність, її хочуть на уряд. Який це менеджмент? Єрейська. Який менеджер Ярейська? Податкова і митниця. Вона їх проконтролювала? Я припускаю, що вона сама нічого не краде. Але те, що твориться в цих двох структурах, ну, будь-яка бізнесмена запросіть, вони їм розкажуть. Який вона менеджер? Абсолютно ніякий. Далі. Її філософія життя. Я вынуждена вот тут вас перебить. Извините, смотрите, вы говорите, Яценюк должен быть закрыт в камеру, Ярейская не менеджер, Гройсман вы перечислили, почему он не может быть. Кто? Почекайте, а ви спробуйте заперечити, я готовий з вами дискутувати. От я не буду навіть заперечувати. Ну хто? Ми ж повинні якийсь вихід шукати. Хто може сьогодні возглавити нове правительство? Вихід там, де вход. Якщо Майдан був про справедливість, про відповідальність, про прозорість, то значить ті, хто спрацювали неефективно, або злодійкувато, або з порушенням закону, повинні піти під відповідальність, і їхні кандидатури за жодних умов більше не розглядаються. Ми говорили про 3. В країні зараз, якщо не брати Крим і частину Донбасу окуповану, 42,7 мільйони. Мільйони. Не десятки, не тисячі. Очевидно, серед цих людей можна знайти 30, які будуть працювати в уряді. Спрацюють ефективніше, чесніше. Ми зараз з вами говоримо. Я можу зробити чесніше і ефективніше. Притому розумію, що ніхто не дасть. Тому що зараз запит на абсолютно інше. Група Порошенка, група Коломойського, група Фірташа, група Ахметова і так далі, вони не збираються змінювати свої пріоритети. Вони слина тече, вони хочуть там забрати землю, забрати державне підприємство і далі з бюджетом працювати, так як вони працюють. Тарифи ще підняти, щоб через субсидії гарантовано заробити гроші через бюджет і так далі. Тому в цих умовах, ну, вони ще можуть, повертаючись 3 роки чи не 3 роки, ще якийсь певний час вони можуть гратися з вогнем.
Віктор Федорович, він думав, що не 3 роки, а років 23 буде сидіти. Степанович, ну ми ж маємо справу не з економічним кризисом, в основному, а з політичним, коли при будь-якому прем'єрі цей кризис буде тільки углублятися. Ну, потому что создана определенная система, которая, вот какой бы вы ход ни сделали, она ведет все равно туда. Я принимаю этот аргумент и могу дать відповідь, причем не ситуативно, бо я ей дал у 2009 году, 7 лет тому. Розуміючи, в каком складном стані країна, а с того часу только погіршилась, больше війна з'явилася. Оцей дуалізм влади, який постійно створює проблеми. Я тоді запропонував, це вважалося непопулярним, але я вважаю, що вийти із кризового стану можна тільки авторитарним шляхом. Авторитарним не в розумінні, що саме дур, а авторитарний, де однокорінне слово авторитетний. Тобто ті люди, такі як категорія, як Піночет, Мушараф, Тетчер, вони були авторитарними, Рейган був авторитарним. Тобто, де приймається відповідальне рішення. І я запропонував проект Конституції, назвав її Конституція порядку, де не буде оцього дуалізму. Ющенко, Тимошенко. Ви предлагали? Та вона може бути років 10-15, поки ми не підніємося на рівень середньоєвропейської держави. І так як потім Піночет провів референдум, пішов і запустив демократичні процеси. А економіка вже працювала, бо Альєнде розвалив би її повністю комуніст. Так от. У нас є в країні люди, які зараз навіть не проще стати піночетами. Ну чому? Так от, я запропонував там, може бути, окремо говорити. Я запропонував, президент, якого обрали всенародно, він є головою уряду. Він. На другий день своїм указом затверджує склад уряду і сам його очолює. Президент не вносить програму дій уряд в парламент. Він пройшов вибори, йому довірили. Якщо він пише якісь там папери, а парламент рве потім ту програму, як мав по газету, цілий рік обговорює, ми втрачаємо час. Балаканини голосування не виходить. Подивіться, 16 лютого Кабмін отримав двійку. Сьогодні ми говоримо вже... Кінець березня. І у нас немає нового кабінету. І двоєчник, і далі продовжує працювати. Ну, Порошенко, може би, не відказався б від такого варіанту, щоб власть повністю, так сказати, але Порошенко, нехай прочитає весь той проєкт. Тому що я ж не тільки там вертикаль президента, а я передав частину повноважень тому проєкті, кадрових, силових призначень, які він зараз сам тримає, погодження з парламентом. Я передав там податки на місця, а не в Київ будуть ділити потоки Порошенки, Яценюки, Єрейських, хто завгодно, незалежно від прізвища. Тобто реальна децентралізація по повноваженням, передати те, що можна з Києва на місця, передати контрольні функції за силовим блоком парламенту і можливість через висловлення недовіри на 3/4, а 2/3 можуть висловити недовіру президенту, тобто запобіжники поставлені. Якщо зараз більше розмов йде про парламентський варіант Конституції, ну тоді я думаю, що це просто бажання олігархів залишити це закрите акціонерне товариство і тримати кожний свій блокуючий пакет. Для країни це точно буде погано. У нас ще одна тема для розмови – це тема оружия. Мені було б з вами цікаво поговорити на цю тему, тому що... Хочете купити? У мене, кстати, є справа на нашого журналіста. Я хочу сказати вам більше. Смотрите, на цій неділі дуже багато обговорювали президент на наградил футболистов боевым оружием. Ну, я в этом ничего не понимаю, но я очень удивилась, потому что я не понимаю, для чего футболистам боевое оружие надо. Но вопрос другой, и он гораздо более серьезный. Каким оружием награждают именно? Потому что мы помним ряд скандалов в новейшей истории Украины, которые были связаны с Луценко, который 156 человек, будучи министром, тогда наградил. Еще там с некоторыми лицами. А кого мы награждаем боевым оружием? Кто имеет право награждать? Почему никогда не указывается марка этого оружия, когда людей награждают и так далее. А сколько депутатов у нас имеет, например, разрешение на ношение и какое оружие им дали и так далее. Вот что это за история и за ситуация? Кілька моментов. Я не разумею, для чего футболистам зброя, честно. Там уже пішли потім в мережі анекдоти, типа Путін нагородив свою футбольну збірну бронежилетами і так далі. Мабуть, Петро Олексійович якесь особливе ставлення. Ми ж пам'ятаємо, як він в перші місяці любив навіть сам пістолет сюди так собі чіпляв і ходив на зустрічі навіть з зарубіжними представниками. Це всі мужчини люблять. Ні, ну для чого президента? Все-таки він цивільна посадова особа. Його поважають абсолютно за інше, як інститут. Це єдина посадова особа, за яку голосувала вся країна. Більше нікого немає. Турчинов любить фотографіруватися з оружиями в воєнній формі. Турчинова не коментує. Процедура, яка нагороджує? Нагороджують міністри-силовики. Ну, в даному випадку це може бути
Полторак, це може бути Аваков, це може бути Грицак, це може бути, хто там у нас ще, ну, керівник служби зовнішньої розвідки, головного управління розвідки і так далі. Значить, накази я підписував, коли був міністром, слава Богу, перевірила Генпрокуратура тоді на фоні скандалів з Луценко, до мене не було жодного зауваження, тобто я дотримував повністю законодавства і спокійно сплю. Так от, в наказі, який підписується, вказується тип зброї обов'язково. Він ніколи в пресі не з'являється. Це інша справа, що він не оприлюднюється. Можливо, в цьому є певний сенс, оскільки це інформація, ну, скажімо так, чутлива для людини і може поставити цю людину під небезпеку. Дуже багато в кримінальному світі людей, які хотіли би отримати зброю. І тому, якщо їм показати, що от у цієї людини вдома є зброя, ну, ясна річ, що вона ризикує. Можливо, з цих міркувань. От. Але те, що цей наказ містить інформацію про тип, навіть окремо вказується, скільки патронів дано і так далі. Більше того, діє зараз процедура, де це обліковується в органах МВС. Більше того, кожні 3 роки відстрілюється для того, щоб була гільза, яка показує, ну, потім можливість, якщо якась ситуація, злочин було вчинено і так далі. Тобто, в принципі, цей контроль досить жорсткий. Але футболісти самі не зрозуміли. У мене к вам вопрос по Укроборонпрому. На этой неделе, если я не ошибаюсь, был опубликован очередной отчет, и сказано там было, что в 2016 году Украина остается среди мировых лидеров по торговле оружием, на 9-м месте. Порошенко поставил задачу, чтобы мы были на 5-м месте. Вот тут хочу вас спросить, как это стыкуется? С одной стороны, мы просим у всех ведущих государств мира, чтобы нам дали оружие, потому что нам нечем воевать. С другой стороны, мы достаточно активно торгуем оружием. С третьей стороны, мы упали с 58-го на 90-е место в мировом рейтинге 100 крупнейших фирм, производителей вооружения из-за вот этих вот скандалов между Министерством обороны, Генштабом, Укроборонпромом, и там все время фигурируют фамилии Романова, Пашинского, еще кого-то. Что у нас происходит в этой области? Вы уже начали отвечать. Я не разумею и не зрозумею никогда, чему президент ставит как приоритетное задание на фоне войны, чтобы Украина вошла в пятерку тих, хто торгує зброю. Зброя потрібна нам. Тому від президента постановка такого завдання – це груба стратегічна помилка. Перше. Друге. Чи може Україна теоретично, якби не було війни, війти в таку п'ятірку? Не може. Зброєю торгують, і торгують потужно, і, щоб глядачі розуміли, називають 3 види бізнесу, які є найприбутковіші. Це зброя, наркотики і проституція. Тобто це, ну, дуже висока додана вартість, дуже великий запит на зброю, всюди, з різних причин. Так от, торгують ефективно ті, хто, перше, має потужну технологічну базу, яка дивиться вперед, а не назад. У нас такої зараз нема. Друге – потужну економіку. Чому потужна економіка важлива? Тому що можна приїхати на виставку в Абу-Дабі там, чи ще кудись і показувати слайди, презентації, розказувати, що класна наша зброя. А найкраща реклама – це коли зброю, яку виробляє країна, вона постачає в свою власну армію. У нас навіть в кращі часи армію фінансували за залишковим принципом, не закуповували свою власну зброю, і тому ті, хто її продавали, стикалися з дуже великими проблемами. Тому що перше питання, якщо вона така класна, чи ж ви самі її не купуєте і не захищаєте себе тією зброєю? Тому у нас зараз немає потужної технологічної бази, раз. У нас зараз немає потужної економіки, щоб фінансувати і закуповувати для всіх силових структур, два. І третє, у нас війна для того, щоб не ставити дурних завдань, типу війти в п'ятірку. Тепер питання Романова. Насправді, з цим Укроборонпромом з самого початку пішли проблеми. Може, не всі знають, у нас немає на рівні міністерства органу, а під час СРСР їх було аж 3 міністерства, у нас немає жодного, яке відповідало за оборонно-промисловий комплекс. Жодного. Колись була державна... Міністерство оборони не відповідає. Зараз поясню. Колись була державна комісія, це урядовий орган має бути, не один із силовиків. Тому що для всіх силовиків треба закуповувати. І оборонна промисловість за межами Міноборони, переважно. Це цивільні підприємства. Так от, колись була державна комісія по ОПК, очолював Володимир Гарбулін. Почала в БОЗі, її ліквідували. Потім створили Мінпромполітики. Йому доручили, його теж ліквідували. Оця коаліція нинішня, ну, яка вже теж почала в БОЗі, вона, коли підписувала свою коаліційну угоду, дописали утворити такий орган. Пройшло
рік і скільки там, 5 місяців, не утворили дотепер. Хто координує оборонно-промисловий комплекс? Практично ніхто. Один із трьох десятків департаментів в міністерстві під Абрамявичем. Ніяк не координує. Знаю там людей, там практично немає кому це робити. А тепер «Укроборонпром». Це було дітище Віктора Федоровича Януковича, Соломатіна і всього того вар'я, яке сиділо і хотіло сісти на ці потоки, на підприємство. У нас вже дуже мало часу. Вони утворили всупереч Конституції, дали президенту повноваження, які йому по Конституції не належать. І всі, хто зараз при владі, я тоді був з ними в парламенті, виступали проти категорично. Тепер вони сіли в владу, залишили «Укроборонпром», сіли на потоки і поставили Романова. Хто такий Романов? Людина, яка ніколи не працювала зі зброєю. Це людина, яка має два салони, ну, мала раніше в Херсоні, і очолював штаб, штаб Порошенка на президентських виборах. Слонов роздали. А то ви хочете сказати, що чоловік Порошенка і тому... Немає навіть жодних інших міркувань. Тим більше, він був ділером цього Богдана. У нас же йде рашенізація, богданізація і так далі. Тобто, на превеликий жаль, призначають не тих людей, які під час війни повинні там працювати, а людину, яка абсолютно не знає. І вона сидить, читає підручники, чим відрізняється БМП від БТР і так далі. І тому цей орган зараз і як бізнес-структура працює, і як типу державний орган. От тут треба прийняти системне рішення. Але оскільки збройовий бізнес – це завжди президентська відповідальність, Порошенко має це ініціювати. У нас бліц. Очень много вопросов не успела задать, но что ж, блин, имеет ли право генпрокуратура в рамках расшукивания средств, которые должны были пойти на реформирование генпрокуратуры, потребовать у Центра противодействия коррупции бумаги, которые связаны с этими деньгами? За дії умови? Да или нет? За дії умови, якщо в прокуратурі всі повністю ідіоти. Тому що посол Паєц сказав, що ці гроші не повинні йти в прокуратуру, а вони підуть в міжнародні структури. Ну, проверить, в какие международные структуры это пошли. Генпрокуратура имеет право? Гроши не давали прокуратуре и не повинні были давать. Если она шукає какие-то гроши, и когда посол сказал, что американские гроши вам не давали, то там, значит, полностью идиоты. И тому они не имеют права проверять Шабунина. Какой будет вскоре конфигурация правительства? Я думаю, что это будет снова детище олигархов, которые будут влаштовывать, скорее всего, Порошенко, Ахметова, Коломойского. Кто возглавит, вот по-вашему? Все ситуации не имеют никакого значения. Який-небудь Гройсман. Кто станет генпрокурором? Порошенко. Он сейчас есть генпрокурор и дальше будет генпрокурором. Встречаетесь ли вы в неофициальной обстановке с чиновниками АП? Официально вы туда не ездите, я знаю. Неофициально, ни неофициально, я с ними не спілкуюсь. С олигархами встречаетесь в неофициальной обстановке? Ні. Кто на сегодняшний день в паре Гриценко-Мостовая служит источником инсайда? Скорее, Мостова. А есть ли в стране Винницкий клан? Дуже прискорено формується. І фактично, от, якщо Гройсмана проштовхнуть на прем'єра, то не залишиться жодної відповідальної посади, яку б не обіймав Порошенко. Довольний ли ви кар'єрою Олексія Гриценка, вашого сина? Не дуже. Я радий тому, що він знайшов себе в громадському житті, автомайдан, але він втратив як професіонал, айтішник, ну, яким обрав собі шлях по життю. Рівнуєте ли ви свою жену? Ні. Повністю вона зустрічається з багатьма цікавими чоловіками по професіональній діяльності своїй. У нас абсолютно повна довіра, у нас міцна любов і немає місця для ревності. Ваш любимий композитор? Так в лобі не скажу. Коли ви бросите курити? Я обіцяв на президентських виборах, що кину за день до інаугурації. Але ж обрали Порошенка, тому страждаю. Ну, значить, чекаємо. Прочитали ли ви книгу Ложкіна «Четверта республіка»? Ні. Якщо чесно, не збираюсь. Кого б арестували немедленно, якщо б у вас були повноваження? Я вже говорив. Перші чотири фамілії, ну, крім Яценюка, ми слышали. А що крім? Яценюк, Тручинов і три останні генпрокурора. А если вы пойдете на выборы, измените ли вы свою первую десятку, которая была? Или это будут те же люди? Зараз важко сказать. Думаю, что певні зміни будут. Три самые важные вещи, это последний вопрос, наш традиционный, который вы должны совершить с вашей точки зрения до конца 2016 года. Дуже хотів би, щоб знайшов себе в житті, поступив... Завершує школу молодший син Гліб. Дуже хотів би, щоб і допомогти Олексію, старшому сину, щоб він розрулив всі свої бізнесові, громадські і сімейні проблеми. Ну, якщо говорити про
не особисте, що все-таки припинили ми отримати вістки, що гинуть, отримують поранення, каліцтва наші солдати і цивільні люди на фронті. Спасибо большое, Алексей Степанович. Что ж, друзья мои, сегодня мы говорили на многие темы, много вопросов я не задала, потому что не успела. Ну, я думаю, что господин Гриценко к нам еще будет приходить. А вы обратили внимание, что на последний вопрос 3, он все-таки 2 из 3, он назвал личное, и это очень важно. Поэтому обращаюсь с вами и говорю то, что говорю обычно. Берегите себя, берегите тех, кого любите. Это важнее, чем что-либо другое. До завтра. Всего доброго.